Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Одинавто». Якщо хто не знав, я чому так кажу, тому що я бачу по статистиці, більше 40% людей дивляться без підписки нових глядачів. Тому нові глядачі, ми вас вітаємо. Для постійних глядачів також вам добрий день, добрий вечір, доброї ночі, хто що дивиться. Друзі, всім привіт! А тема сьогодні буде калюча і така дуже гостра. Тема сьогодні – це електрички. І електрички не з Америки, а електрички з Європи. Тема сьогодні буде про пригонишів і все, що цього касається. У нас є деякий опит, але у нас сьогодні буде опит той, що ми пережили, той, що ми засняли, там, де ми були, там, де геморроїлись. І до чого це привело, чи вигідна тема, чи не вигідна, сьогодні все узнаєте. Тут з'їжджає Паша з парома і стоять поліцейські з ідеально шліфованою улибкою. Чувак, пішли в тюрму. Да? Я нічого не пропустив. Ні, все так і було. Сидять куча арабів, видають мені сумку денег. І я, охеревший з трясущимися ножками, от эту сумку денег несу мимо участка поліції. Ну, я побув там 3 дні, іменно непосредственно на самой таможні. Наш случай абсолютно не ідентичний. А якщо ви бачите там десь надпись маленька така, там написано «Білія», розумієте, що хер вам хто продасть цей автомобіль. Я обламався з евакуатором в полі. Один зняв тікток такий задрочений, відос зайшов, реально. Як щось нормальне, раз нікому не інтересно. Хочу вам представити, ну, хотів сказати гостей, хоча які це гості, це наш працівник зараз, він не штатний працівник, а до війни це був наш штатний працівник. Коротше, неважливо, це Павло, а за кадром у нас є Іван. І Іван почне всю історію, як воно починалося, з чого. Правильно? Зайдете в кадр? Бі-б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 і
будинка. Так і в цей раз нам зателефонували, сказали, треба Lexus, ми детально проаналізували ринок і зрозуміло, що конкретно в той період часу дійсно було вигідніше розглянути пригін з Європи. Тому що навіть з урахуванням усіх додаткових витрат, усіх додаткових платежів, це було на відсотків на 15 точно вигідніше, ніж в Україні. І плюс це машина, скажімо, європейська, це машина, яка не поїздила ще по нашим українським дорогам і потенційно прийнято вважати, принаймні, що вони так краще зберігаються. Людина хотіла саме Анікс, правильно? Так, людина вже конкретно знала, чого вона хотіла. Тобто був конкретно сформований запит. Це автомобіль для дружини, для не сильно там далеких поїздок. Є можливість там заряджатися, тому що інфраструктура в той момент вже була достатньо розвинена для цього. От, і відповідно рішення було прийнято. Основною загвоздкою було питання по кольорам, так як машина для дружини – це питання, я чую досить часто, що от тільки от цей колір, все більше ніяк і не розглядаємо. Але тим не менш ми зрозуміли, що нам треба одразу мати кілька альтернативних варіантів, що якщо приїжджаємо на якусь там умовно синю, вона нам підходить, чи будемо готові розглянути якісь інші. Да, і до речі, повертаючись до питання самого запиту по автомобілю, ми зрозуміли, що крім вигоди по ціні, є ще перевага в тому, що там в Норвегії були цікаві пропозиції і по рокам випуску, і що саме головне по пробігам. Тобто перший автомобіль, який нас зацікавив, це був автомобіль з пробігом дійсно 19 тисяч кілометрів, і просто на той момент конкуренції взагалі не було жодного. І ми, власне, підписали договір. Ми попередньо створили таблицю із потенційно цікавими варіантами, продумали маршрути, і, власне, наш технічний фахівець Павло виїхав. Далеко путь, 2300 кілометрів до Осло. Цю інформацію, думаю, краще вам донесе вже Павло з перших вуст, як то кажуть, з чим стикався, як це все було, з чим нам довелося поборотися, щоб все-таки доставити цей автомобіль успішно. А я, напевне, піду далі підписувати заявки по Норвегії. До побачення. Ми, коли збираємо таблицю історію про автомобіль, ми розуміємо, що Норвегія – це та держава, де ніхто нікого не обманює. Якщо там заявлено пробіг там 19 тисяч або 65 тисяч, то він там дійсно 19 або 65 тисяч. У них в ДНК не заложено те, що там можна його скрутити. Там просте запитання – а накукуй, а зачем, а навіщо? У них не може бути там… Це просто поломка, ерор системи. Вони не розуміють, на що це робить. Навіщо я це все розповідаю? Дуже часто машини з Норвегії масово тягнуть сюди пробіги. Херак пополам. Ладно, сюди, Польща, Литва – це держави, де можна це переполовинити. А якщо враховувати те, що про саму Норвегію не так багато історії, ну, взагалі, на просторах інтернету, коли машина продана, то розуміти, що Car Vertical
він бачить дуже багато. Якщо, наприклад, по Німеччині він може показати на всю історію, по Польщі, по Франції, по якомусь автомобілю показує, по якомусь ні, по Норвегії він показує всі. Скандинавські країни Car Vertical бачить отак. От, наприклад, я зараз покажу автомобілів, те, що ми обирали. Lexus UX, ВІН-код, рік випуску, пробіг, все нормально. Скільки у автомобіля пробігу? 57 тисяч кілометрів. І ми бачимо, що в 2021 році у нього було 16. Перший ТО вже через декілька місяців, 15 тисяч. Потім машина їздила. І в 22-му році вона приїхала знову на ТО, 34 тисячі кілометрів. Потім вона ще через півроку приїжджає, вже в неї 48, потім 57. І ми розуміємо, що ця машина стала на продаж. І в 24-му році вона вже на даний момент, коли ми дивимося це відео, робимо, вона вже продала, хоча ця машина у нас була на огляді. Тому ж цей сервіс дозволить побачити, а норвеги пишуть, якщо автомобіль був в таксі, то завдяки Car Vertical ви це побачите. Коротше, Норвегію він нюхає отак. Ми це розуміємо, і коли машину обираємо тут в Україні, ця машина у нас обов'язково в першу чергу йде не на офіціал, а саме через Car Vertical, тому що країни Скандинавії пробиваються отак. До речі, дуже дивно спостерігати, стоячи за камерами, як це все відбувається. Я навіть фоточку зробив, що зараз новий формат пілімо. Гаразд, повернемось до того, як це все починалося і чому виїзд з України, він не завжди рівнесенький. Ну, тому що переважно зараз і на кордоні є питання, і до технічного стану автівок, які туди вирушають, почалися перевірки значні. Також треба враховувати... Що такі значні перевірки? Дуже змінилося відношення поляків до українців. А, ви маєте на увазі всі на скан, всі на рентген, всі туди, і розгрузіть-загрузіть? Це вже за кордоном. Коли ти вже проїжджаєш, якщо ми кажемо про Норвегію, ти їдеш через Хельмгород, і там на в'їзді тебе чекає три буса. Ну, крокодили мається на увазі ці дорожники. Так, поліція, не дорожники, поліція, іменно поліція. З бусами, з вагами... Перевірка ремнів, перевірка резини, стан автівки, якісь масляні п'ятна. Якщо це спецтранспорт, яким ми користуємося в нашій компанії для швидкості роботи, то там є до чого. Я цим вже займаюся 3 роки і ще не все знаю кожного разу. І 3 дні назад я ще багато нового узнав за 200 євро від поляка. Досвід – це класний, його купуєш постійно і все так доходчиво розповідають. Дуже, так. Да. За ці гроші вони дуже доходчиво розповідають. Початок, як завжди, виїжджаємо з Києва, начебто все легко, перетнули кордон, сіли на паром, прилетіли, гопа, і ми вже в Норвегії. Але до Норвегії це пройшло... 4 дні, здається, так? 4, так. 4 дні шляху до Норвегії. Чому так? Наприкінці відео узнаєте, а зараз ми розуміємо, що ми вже нарешті з Цуко приїхали до Норвегії. Ми зараз знаходимося в тому місці, коли у нас домовлено, ми зателефонували, нам треба автомобіль, все, автомобіль є, приїжджайте, хлопці, дивитись, окей, чекати, ми вас чекаємо, ми вас дочекалися, торжественно 9 утра, відчиняються ворота і пішов на... Да. Ладно. Гуляйте. Детальніше. Ну, перед тим, як виїжджати, звісно, ми проробляємо усі замовлення, всі наші нотатки, які ми робимо, до речі, ну, перед виїздом. І їдемо на перший варіант, який нас чекає, який ми погодили і рекомендували нашому замовнику, цей автомобіль, і приїжджаємо до офіційного ділера Lexus Toyota, оглядати Lexus, бушний, з малим пробігом. Так, от он наш Lexus, осматриваем пока визуально. Так, по бамперу, здесь хорошо, царапин нигде нет, сколов также, бампер не перекрашивался. Так, локеры, здесь какой-то есть маленькая царапинка на пластике. Ее можно будет сполировать. Зеркало. Также вот есть маленькая история такая. Это уберется полировкой, даже без машинки. Хром нужно будет тоже протереть. Правое зеркало
Хорошо. Лобовое стекло без сколов. Подогрев дворников есть. Так, стеклышко это родное Рено. Так, бесключевой у нас только впереди. Сзади нету. Так, задний правый локер. Также есть маленькая царапинка. Кстати, у машины 120 LED-лампочек. Так, задняя крышка. Здесь норм. Так, ну здесь все как новое. Задний пластик не снимался. Задний левый локер. Тоже есть небольшие кусты. По дверям норм. По порогу также. Резина прям новая. Так, ну давайте кузов проверим. Я вижу, що він не крашений, але є протокол. Там це виглядає дуже добре. Вам віддали ключі, ідіть займайтесь. Це не так, як у наших базарах, де за вами будуть ходити. Тобто є багато, скажімо, таких нюансів, що продавцям краще не бачити чого, що ми експерти робимо з цим автомобілем, до у них починає там істерика. Я починаю оглядати автомобіль, і тут вилазять такі нюанси, що автомобіль у нас підкрашений. Так, що у нас є? 166, 165, 210, 135, 230, 228. З тої сторони. Так. Такі є. Так, ну що, у нас косметичний окрас. Немножечко неприємно. Слушайте, навіть переходу не бачу. Може, це завод? Вот, теж електричка. О, інтересно. 160, 170. Ну, здесь більше 200, 220. В этом месте бьется 220, 230. Здесь был ремонт. Видно, здесь есть щёс. И вот остатки кузовного ремонта. Вот проклеен герметик. И вот здесь. Вот. То есть был окрас и разбор этого локера. Підкрашений в дуже-дуже поганому місці, це заднє праве крило, яке, ви знаєте, воно не демонтується, це цю деталь не можна зробити, її треба тільки відновляти. Якщо це була би двері або крило автомобіля, то питань немає. Якщо це все гарно зроблено і через деякий час щось воно там покаже, якусь проблематику, то ми просто демонтуємо ту двері, міняємо і їздимо далі. І все це при закритих дверях. Чому так? Тому що чувак, коли почув, що машина поїде на експорт, пішов нахер. Ну, тобто машина не продається. Тобто приїхали, молодці, машини продавати не будемо. І що саме цікаве, вони не розповідають, чому вони не хочуть продавати цей автомобіль. До речі, так, ну тут більше вони можуть спитати, куди. І коли вони чують Україну, а вона не входить до Євросоюзу, вони чомусь їм стрьомно продавати, мені так показалось, якусь Африку, цей автомобіль. Тобто вони не знають, що і як, якась страна. Якщо це була би там Швеція, сусіди їхні, то я думаю, що вони без питань щось би там зробили. Взагалі, людина приїжджає, якщо припустимо, ну от я, наприклад, як турист, беру рюкзачок, пригаю в поїзд, сідаю в самоліт в Польщі, прилітаю в Норвегію, забігаю в салон Lexus, кричу, я хочу купити автомобіль. З чим стикнеться людина, коли туди прийде з таким запросом? Куди поїде автомобіль, які на нього треба зробити документи і як прийдуть гроші? І відкуди прийдуть гроші? Якщо вони прийдуть з тої сторони, де їм не подобається, вони запитають, щоб їм заплатити інвойс, а інвойс – це рахунок від цієї компанії, ми повинні предоставити усі реквізити наші. Якщо вони побачать ті реквізити, від кіля будуть йти гроші, вони можуть відмовити. Окей, це ділер, там є свої заморочки, є ще білія, про котру ми ще зачепимо історію. У звичайної людини може купити автомобіль? Якщо ви купляєте у людини, тут вже в силу вступає менталітет.
Так я ж тяну за геніталії. Альо, Паша, що там з інтелектом у норвежців? Якщо ви йому не сподобаєтесь, ви не купите в нього автомобіль. До речі, через сайт Фіно, який він є чуть ли не монополістом у цієї держави, можна ще піти, люди йдуть тим шляхом, що купівля-продаж автомобіля проходить через цей сайт. Коротше, щоб було зрозуміло, Паша в темі, але я поясню. Історія йде про те, що Фіно – це така історія, де треба бути за регіним, і треба, щоб був підтверджений емейл, щоб була фотографія, щоб було написано по-норвежськи, щоб був норвежський номер телефона. Тоді рівень довіри людини до продавця дуже великий. Більше, ніж потрібний, і тоді люди хоча б спілкуються. Якщо нема фотографії, упаси Боже, якщо там написаний не норвежський номер телефона, то це зона ризику для них. Це некомфортна продажа автомобілів. Ну, там так прийнято. Так от, якщо у вас довіра Фіно скаже, що ця людина стрьомно ризикована, вони не будуть навіть дивитися в вашу пропозицію. Хоч ви там продавайте там на 5 тисяч більше пропонуєте, вони не будуть звертати. Для них ви шахраї. Розумієте? Тобто менталітет людей, їм таке враження, що взяли міксер, в голову засунули, там всі мозги захерачили, і там зовсім інакші людини. Тобто люди. І тому, розумієте, якщо ви заморачуєтесь, то знайдіть собі телефон норвежський, зробити це правильно для того, щоб хоча б поспілкуватися з норвежцями. Коротше, ця історія не про сервіс. Щоб було розуміння, такого сервісу в Україні не буде. Ви повинні страждати. Це Європа і не буде там такого сервісу. Тому розумієте, якщо ви хочете купити особисто у фізичної особи, то даємо їм лайфхак. Фотографію, норвежський номер, надпис на норвежському язикі, і спілкуйтесь з ними не через перекладач. Ну, можна через перекладач, але там своя історія. Але ми зараз знаходимося те, що ми у ділера, і ділер спочатку добро пожаловать, а потім навіть ключі так, не дають. Так. Потім, ну, вони виясняють, куди піде автомобіль, щоб уже далі з ним працювати, і він повністю відмовляється. Інтересно получился експеримент у нас. Експеримент по покупке машины в Нидерландах. Значит, смотрите, вот автохаус, там находится Toyota, здесь за стенкой Lexus. Продают, как видите, с левой стороны стоят Toyota, с правой стороны Lexus. Вот хороший автомобиль по верху рынка, синий. Цена данного автомобиля почти 33 тысячи долларов и с крашеным элементом, где нет информации о том, что он крашеный, но факт остается фактом. С маленьким пробегом 18 тысяч, двумя комплектами, там со всеми зарядками, максимальной комплектацией, но купить его нельзя. Даже если и так, купить эти автомобили нельзя, потому что есть организация, которая занимается контролем электромобилей в Норвегии. И официальные дилеры, все официальные дилеры, включая BMW, Mercedes, вот и Toyota Lexus, эти машины на экспорт продать не могут. Вот еще один мы осматривали вариант, такой же Lexus UX300, полностью электрический автомобиль. У него пробег 80 тысяч, прекрасное состояние, вообще даже не видно, полностью целый в родной краске. Стоит дешевле на 2500 долларов меньше, чем этот синий. И как бы тоже купить нельзя. Це питання, тому що Україна не в ЄС. Вони не можуть продати цей автомобіль фізично. Напевно, тут треба донести цінності, чому Норвегії і за якими автомобілями можна їхати в Норвегію. Тому що не за всіми. Я правий, ні? Так, за якими машинами можна їхати в Норвегію і чому? Nissan Leaf, Ioniq, Zoe. Це вже, я кажу, сегмент до 10. І сегмент 20+, це Lexus. А серединка 10-20? Серединка тут випадає. Тут so-so. Тобто, чому? Бо там вже є більш цікавіші машини. Наприклад, є Tron, який вже вище 30+. І це вже у нас Німеччина. Чому e-tron краще купувати в Німеччині? Чому Audi – це Німеччина, а в Норвегії
e-tron це не алло. Ціна. Все залежить від ціни. Красавчик. Мерседес. Мерседес ми можемо... Є QC, є QS оці от машини. Так. По цим машинам Німеччина нам повертає НДС. В Норвегії це питання дуже складне. Повернути ВАТ, НДС. По-перше, там же, ж не 21%. Так, там менше. Я вже не пам'ятаю стільки. І 6, там... здається. Ні, 6 – це Швейцарія. В Норвегії, коротше, проблема. Чому в Норвегії краще купити Зоя, а не в Німеччині, наприклад? До Німеччини ж їхати тут. Та тут до Польщі. Конкретно Зоя, іменно з цією моделлю, в Європі конкретно Зоя, Рено, продає машину без батарейки. Ее нет, там нет. Вы ее берете в аренду. Вы ее можете или купить, или взять в аренду. Соответственно, там цена на Зою может быть 4000 евро, но у нее не будет батарейка. Это хорошо покупать автомобиль, который вы живете там. Зачет. Да. А в Норвегии, естественно, она будет с батарейкой продаваться. Там нету такой аренды. Чтобы снизить конкурентную цену, ну, они сделали в свое время акцию Рено в Европе. Дав хорошую цену, но подложив такой хвоста, что батарейка не продается, продается только машина. В среднем аренда от 120 до 60, до 160 евро в месяц обходится батарейка, аренда в Европе. Это что касается конкретно Зои. Лиф, да, безусловно, это только Норвегия. Почему? Ну, потому что Норвегия – это первая электричка, назовем так, ну, в народ вышла, которую массово продавала. И Норвегия просто первая подхватила хайп с электрическими автомобилями. Там не Европа, а они начали быстрее вносить в законы. Там нет транспортного налога на электрический автомобиль, там дешевое электричество в Норвегии. И все почему-то думают, что Норвегия покупает электрички из-за того, что там выбросов нету или еще чего-то. Нет, просто финансовое хорошее предложение. Тут треба сказать, что тут держава заохочує людей, чтобы они больше брали электрички. Тобто, если ты берешь электричку, то чувак, ради бога, никаких податков. Если это двигун внутрішнього згорання, то будь любезен, отслюняв, заплати, всяке таке. Історія про Норвегію. Чи відрізняється комплектація, наприклад, якщо купити там десь Ліфа в Румунії, наприклад, або в Болгарії, в той самій Польщі, від норвежського, ну або в Німеччині? По нашій статистиці, комплектації в Норвегії чуть выше всегда. Они любят более такой, ближе к премиальному сегменту. То, что там будет три цены, там базовая, средняя и высокая, то в Норвегии практически базы не бывает. Есть или средняя, или высокая комплектация. Если брать это, там, например, в Польше и в Литве, про которую, то это будет в основном базовая версия автомобиля. Или американский рынок. Он будет исключить, ну, в основном идти базовый вариант. Где-то там будут попадаться, конечно, варианты интересные. Но в Норвегии они будут идти... Короче, попогрейка, северная держава, підігрів батареї, оце величезний плюс цієї комплектації, будь-якої комплектації. Тому що історія з підігрівом, вона зазвичай є в максималочці. Саме тому в Норвегії майже всі автомобілі, вони в максималці. Тепер питання, чому саме з Норвегії краще брати автомобілі? Чому з Норвегії, а не з іншої держави? Маю на увазі саме електрички. Ну, все, ціна. Ціна... Зарядка, 6 кВт. Да, да. Отношення, менталітет людей. Я категорично проти проамериканських автомобілів, тому що є менталітет. Там довольно такі воспитані люди, це во-первых. Второе, вони дуже бережно відносяться к автомобілю. Всегда, ви знаєте, є там два комплекти колес, всегда машинки чисті. У дилера не завжди є два комплекти колес. Вони якщо там зажимає. Пасуться... Це казахи і москалі зажимають, ті, що там працюють. А взагалі-то, щоб було зрозуміло, норвежці завжди продають машини з двома комплектами колес. Тобто, скільки в нас було цих історій. В Норвегії небагато, але все, що ми купували в Норвегії, бо це не наша пряма специфіка. Наша пряма специфіка – це вибір автомобілів в Україні. Але, коли ми їдемо за кордон, ми все одно всі машини, що у нас були, вони всі були, навіть для ЗСУ, вони завжди були з додатковим комплектом коліс. Гаразд,
Бюджетні машини – це класно, це чудово, але у нас сьогодні розмова про Lexus. І як все відбувалося? Так, щоб з перших уст, ми спеціально вас чекали 2 тижні, доки ви появитесь на рідній землі і жгіть. Приїхав в этот автосалон, менеджер, дедушка, предоставил мне автомобиль на осмотр. И начали его проверять, и уже вроде все, покупаю. Предоставил на осмотр, что и ключи дал? Ключи нет, конечно. Редиска. Вот он, автомобиль, осматривать. Я осмотрел, все проверил, все, что возможно было по автомобилю на данный момент без ключей. Но уже на этом этапе вылезли некоторые нюансы с ним, то есть были подкрашены детали, а наш заказчик этого крайне не хотел, особенно те детали, которые нельзя поменять в автомобиле. Соответственно, мы пошли торговаться, ну все же решает цена, возможно, дилер опустится, хорошо, и нас это устроит, это соотношение цены и данного автомобиля. Потом выясняется, что этот автомобиль они нам вообще не готовы продавать ни за какие деньги. Ми знаємо, що у них є Lexus іншого кольору, такий самий, з пробігом щось на 2000 більше. Так, поки смотримо тот, быстренько покажу, що здесь ще є. Ось такий от варіантик рыженький, красивий. Що ми маємо? У нього пробіг 80. Он у нас 21-й лакшері. Тобто на максималках є 360 і так далі. І крыша, електричка на 2000 с копейками дешевле. Но пробег. Тоже внешка неплохая. Автобанов здесь нету, поэтому так пробегусь быстренько. 180, 170, 160, 160, 170. Да, целый полностью. Ну так, предварительно. Не, ну состояние отличное, как по мне. Это я просто пробегаю как вариант. Знаете, этот даже такой визуально почище немного. Ключи дали? Нет. Чему? Потому что, чтобы уже ключи, уже нужно идти уже покупать этот автомобиль. То есть вот вы посмотрели, выехали на тест-драйв, давайте уже ехать подписываться и оплачивать инвойс. После выставления, чтобы сформировать инвойс, нам нужны предоставить данные, в которых будет указано, куда этот автомобиль поедет, с какой страны его будут оплачивать. Все вы знаете эту проблематику, с Украины заплатить инвойс сейчас нельзя, нужно заплатить ее с Европы. Но нужно указать, куда поедет автомобиль, сделать экспортные документы, и когда они слышат Украина, то они особо желание этого у них пропадає з нами сотрудничати. Ну, насправді, зараз можна платити інвойс, не всім, але частково можна. Якщо цікаво, телефони внизу під відео є, телефонуйте, ми розповім, кому можна платити, кому не можна. Але з України зараз можна платити, мається на увазі світ платежі, вони працюють. Обмежено, але працюють. Гаразд, ми маємо 2 Lexus, що хочемо у них купити. Ми готові купити один хуй. Без торга, вибачте. Ми готові купити інший. Чому навіть ключі не дають? Тому що компанія Білія. Так, трохи більше, ніж одне слово. Що таке Білія? Що, як це має відношення до продажу автомобілів? А там існує компанія Білія, яку ви знаєте, може хтось слышав, компенсація за автомобіль, який там відбувається. Тобто, от ви покупаєте, там платите або берете в лізинг там. Машина стоит 50 тысяч, часть государства вам возвращает вот этот вот доход. И в Норвегии занимается, эта компания Биле занимается возвратом вот этих вот 10 тысяч. И она не очень хочет, чтобы вот эти, провал вот этой суммы ушли куда-то в Европу. То есть вот эта компенсация, которая произошла. Автомобиль свежий. То есть он еще не выкатался. И этот регулятор, назовем его так, который существует в Норвегии, он контролирует вот этот процесс, чтобы автомобиль и не уезжал за пределы Норвегии. Короче, друзья, чтобы было зрозуміло, приезжаете вы там в Lexus, BMW, Volvo, похрен куда. Если вы бачите там десь надпись, маленькая такая, там написано Билия, розумієте, що хер вам, хто продасть цей автомобіль. Ну, смотрите, класичний автосалон, автохаус. Ну, от Lexus, Toyota. Ну, от, нужно отойти. Так, прилично. От автосалона. Якщо видите такой знак з цією надписью, Dilia,
то машину вы на экспорт не купите. Еще один пример. Автохаус BMW. И вуаля, все в этой организации. Ого, видите, флаги висят, BMW, все дела. Я уверен, что и там у вас не получится купить автомобиль на экспорт. Там, де є надпис «Білія», от ми столкнулися, у нас, ну ми ж розуміємо, ми прогами в забор вперлися, ми їхали туди 2500 кілометрів, ми приїхали, ось машина, ми її можемо помацати, але нам навіть ключі не дають. Ми кукані чуваки, ми, алло, Advisor, помоги. Advisor – це компанія, що займається масово з в Україну, з Норвегії, з Кореї, вони тягають автомобілі, це насправді наші друзі. Ми до них звернулися, так от, вони не змогли нам допомогти саме з історії Білі. Але, ну, ми ж блогери друг друга дуже багатьох знаємо, є дуже класний парень Володя Гвоздь, і звернулись до нього, він також не зміг допомогти з компанією Білі. Тому обережно, коли ви бачите шильдик Ділі, щоб ви не вперлись такими ногами в забор, як ми, коли ми приїхали, таке, ах, ми зараз завоюємо всю Норвегію. Болт вам з лівою різьбою. Норвегам глибоко похрін на то, звідки ви, на то, а не дай Боже таку купу привезти їм на готівки, вони б ще хрінєють. Ну, тобто там готівкою не користуються. Toyota Lexus, да, от Норвегія, і от ця от організація діла, от ставить, вони продають машини, типа, от цієї організації, типа, посередники, і ще щось. Ну, типа, є якісь свої правила. Тому ми розуміємо, що ми не можемо купити цей автомобіль. Насправді, чесно кажучи, схема є, але вона така, другі, трохи смутна і для норвежця не зрозуміла. Як купити? Купити можна. Якщо впертися ногами в забор і треба купити саме оцей автомобіль, а ніяк інший, ну, тобто, якщо машина там їх три в мірі, одна в Сибірі, і там випадково попала до нас, і ми хочемо її взяти якийсь там музейний експонат, схема є. Ми, українці, можемо вигадати це. Це держава, де зародилось піратство, і ми можемо. Коротше, що касательно схем? Що ні? Перестановки денег. От тут телефон. Ні, ну насправді що, де ви в державі зможете знайти, щоб ви занесли там в якомусь ларьочку у кошті, причому такий ларьочок, і а наступного дня отримати їх десь в Гамбурзі. Я, сука, клянусь, я коли був в Берліні в поліцейському участку, поліцейський участок, перестановка коштів, і а напроти скляні двері, сидять куча арабів, видають мені сумку денег. І я, охеревший, з трясущимися ножками, от эту сумку денег несу мимо участка поліції. Ні, так типа в Європі нет поняття перестановки? Нема. Ти що? Яка це тюрма? Братан, во-первых, смотри, можна зацепити вопрос в Європі. До 10 тисяч євро ти береш... Залежності 10, від кантона, від семи. 10-500 береш, в тюрму садишся, в руки. Вообще, неважно, от чого, нет машини. Просто 10-500, сума 10-500. Налички 10-500. Вот ты, не знаю, там что угодно продал, ты там машину у себя во дворе тебе приехал чувак в Африку машину, он тебе дает 10-500 и тебя садят в тюрьму. Знаете, я на прошлой неделе Хонду для ЗСУ покупал за 2500 евро. Я вон видео в ТикТоке снял. За 2500 евро в официальной Хонде. Я намучился так. Я говорю, да возьмите эти мелочи эту, я поехал, дайте мне эту. Нет, ты как куда? Какие эти самые деньги? Убери, ты что, сейчас бы полицию вызову. Вон туда иди, вот тебе инвойс и шуруй. Цивілізація. Гаразд, цілий день ми розуміємо, в Норвегії перший день у нас мінуснулося, тому що ми фізично не можемо купити автомобіль не один, не інший. Ніякий у цього ділера, де є надпис «Білія», ми купити не можемо. І тому що, правильно, треба піти в гостиницю. Гостиниці в Норвегії – це свій квест. Паша. Жгите, что там с гостиницами? Ну, во-первых, цена. Да хрен с ней, с той ценой. Ну, во-первых, с парковкой. Мы ездим туда на эвакуаторе. Это просто, это, ну, встать, машину поставить просто негде. Физически. Особенно это Renault Master с прицепом. Нужно еще поискать место. Гостиницы как таковые есть. Ну, естественно, пользуешься маленькими гостиницами из-за цены. Проплатить
Иногда платеж не проходит. До 10 вечера только заезд. Нужно внимательно читать, до скольки можно заехать. Бронировать больше, чем на 3 дня почему-то нельзя у некоторых. Не потому что броня, какая-то система у них там не пускает. По телефону они пытаются, вы через Booking звоните, там написано «Украина», они тебе звонят на телефон и начинают с тобой на норвежском языке разговаривать, говорить, где ты там и куда идти. Їжа, что там с їжею? Скільки, что коштує? Есть ряд магазинов, в которых вообще продавцов нету. Вы заходите туда, чуть ли не палец прикладываете, двери, и одни ходите в магазине, там что-то покупаете. Цены очень дорогие, конечно, в Норвегии. Гостиницы начинаются где-то, ну, такие, чтобы хотя бы там более-менее со скрипучими полами, все это из дерева, ну, от 80 евро, это вот просто дно, и это где-то куда-то еще нужно ехать. Грас, ми зараз знаходимося в тому місці, коли нам всі відмовили, але у нас є перед замовником зобов'язання, нам треба шукати інший автомобіль, і інший автомобіль знайшли через скільки кілометрів? Где-то 70-80 кілометрів, да, нужно було. Ночуємо в гостиниці наступного дня у дилера. Що там? Volkswagen офіційний, Volkswagen Audi, VAG Group. Нам Lexus треба. А он там у Volkswagen стоит, спрятанный, как позорный вариант, на задворках. Вот. Говорит, хотите, забирайте, увозите его оттуда. Тихонечко сзади там. Человек через черный ход привез Lexus с пробегом 35 тысяч, сказал, давайте мне Volkswagen, я поехал дальше. Вот. Я уже свою работу начал уже сразу не с автомобиля, а с возможности покупки, чтобы сэкономить время. Можно, нельзя его купить, а потом уже начал его осматривать. Volkswagen равнодушно сказал, нам абсолютно все равно. У нас били нема, нам глубоко по бобику, мы любим Украину. Откуда деньги зайдут, куда поедет автомобиль, ему было абсолютно фиолетово. Они выдали ключи, подойдешь, скажешь, мы тебе ворота откроем, едь, катайся. Вот. Я взял у них номера, поцепил, выехал на улицу, сделал полный осмотр. Ра-та-та-та-та-та до попкорна, да, но там, правда, так не выйдет. Вот. И поехал кататься по норвежским горам на этом Лексусе, проверять его техническое состояние. Хорошо получился дисконт. Наша компания, она, наверное, лидер в этом. Мы додавливаем. Это для нас принципиальный вопрос. Ну вот принципиальный вопрос. Вот выжить столько, пока продавец уже там не начнет визжать, и еще 200 долларов. Це історія про торг. У нас і дуже багато технічних фахівців. Вони у нас деякі компанії з цього беруть з відсоток з торгу. Тобто з усіх сторгованих коштів вони беруть там відсоток. У нас принципова позиція це ще з 14-го року. Ніяких відсотків у нас немає. Але азарт задушить максимально продавця по ціні, особливо після наших українських авторинків, воно ж іде туди, а європейців, якщо він піддається, то там можна душити зовсім не на 300-400 євро. Скільки старгували з цього Лексуса? 2,5. Да, 2,5. Без матів попрошу, нас да. Діти дивляться. Да, да, 2,5. Дали мне Volkswagen ID5, на котором я благополучно съездил на регистрацию Lexus. Короче, друзья, чтобы было зрозуміло, коли я сказав, що кошти прийшли, тобто ми миттєво перерахували кошти, і Паша віддають ключі, віддають машину, а документів немає. У них це норма, коли немає тих паспорта на автомобіль. Для нас, чесно кажучи, це проблема, коли машина виїжджає і приїжджає, наприклад, на поляків на кордон. Що робить? Опа, добрий день. А ми машину купили в Норвегії, там так прийнято. Ну, насправді, рішення є і так, яке? Норвегія не входить в Євросоюз. Ми пересікаємо границю Польща-Україна. І, відповідно, Польща не бачить статус цього автомобіля. В Норвегії оформляється автомобіль просто в електронному виді, вішається наклейка. Выдают символическую бумагу, в котором там ни цвет машины не указывается, ничего. Ни вага. Ничего, ничего нету. Ни колесная база. Но в системе есть, к сожалению. Они, то есть местный полицейский, он все видит и все понимает. А
польський... Коротше, друзі, щоб було зрозуміло, навіщо це дане. Тобто там видається насправді папірець, де є він код автомобіля, але там є проблема. Там нема колісної бази, нема ваги автомобіля. І тут для поляків це дисонанс. Ну, він везе автомобіль, треба його зважити, треба порівняти, що написано в техпаспорті. А в техпаспорті отакий папірець, і там написано... Ліпучка оця на бамперах, як у грузинів. Є він код автомобіля, є хто його придбав, і все, і добрий день. Ні ваги, ні ніякої додаткової інформації, ні хура. І це насправді проблема, котра буде потім. А зараз треба хоч якось оформити цей автомобіль. Нам треба документи, а в Норвегії документів немає. Так як автомобіль здався клієнтам, і клієнт просто забрав техпаспорт і номера, і ушов. Получив новий Volkswagen, і він ушов. Соответственно, документов никаких нету. Мне выдал автосалон справку, ну это есть там классическая справка о том, что я... Выглядит все довольно просто. Я, компания, они продали мне автомобиль. Я вот с этим листочком прихожу в регистрацию в Норвегии и говорю, дайте мне хоть какой-то документ, чтобы мне его как-то провести. Вот они выдали вот эту вот бумажечку, с которой вот мы этот автомобиль привезли уже в Украину. Так от, друзі, купили автомобіль, начебто вже щастя, оформили все, на причеп поставили, і у лайку тревел чук-чурюк-чук, купили квитки на паром в Швеції, але, як то кажуть... Не сложилось нам вернутися через Швецію, щоб ускорити процес і мінімізувати розходи на... А деталі? Купили через Данію, через короткий паром. Коротше, щоб було зрозуміло, на паром в Швецію вже не було квитків, і чекати в гостиниці, доки з'явиться квитки на паром, то це було дорого і нецікаво. Тому що прийнято вольове рішення для нас, для мужніх пацанів, їдемо через Данію. А Данія – це у нас королівство, яке не відноситься ні до Євросоюзу, ніякого відношення до Норвегії не має. Своє государство, своїми законами і порядками таможені. Коротше, щоб було зрозуміло, Паша з'їжджає з парома, план банан був дуже класний завжди. Дуже часто, коли з'їжджаєш, там є зона, робимо Т1, Т1 – це декларація, і можна їхати далі. Транзитна декларація для того, щоб з'їхати в Євросоюз, і все. Але тут з'їжджає Паша з парома, і стоять поліцейські з ідеально шліфованою улибкою, чувак, пішли в тюрму. Да? Я нічого не пропутав? Ні, все таки було, так. Они встретили, что за машина, куда, от чего, а как она оказалась у нас в стране. И тогда где Т1, одним словом? Ну, Т1, естественно, не было. С красивым сопровождением с двух сторон, забравши все документы на машину, и мои, и все, я последовал пункт... На штраф Майдан. Да, на таможню. Ну и там уже началась другая история. Как же, что нам быть? Ребята там, конечно, бравые. Выставили счет в 10 500 евро. И оплатить в течение 3 дней. Если вы его не оплачиваете, автомобиль переходит в собственность Дании. Насправді це наш косяк, ми точно знали, що треба робити Т1, ми це знаємо, але у нас така історія, що ми їхали через Швецію. Історія була така, що їхали майже вночі, і зробити її нема де було. Ми розуміємо, що зазвичай ми приїжджаємо, і така історія, що от приїжджаєш, з парома спускаєшся, там завжди є таможня, і завжди можна зробити Т1. Тут також така історія, з'їхали, 100 метрів таможня, навіть 100 метрів там не було, по фотографії видно. Ось таможня. Але між таможнею і паромом є поліцейський. По законам Данії неможливо їхати там без залогової вартості. Саме мова зараз про залогову вартість. Це наша проблема, ми її вирішили за допомогою, до речі, Валютної спілки України. Окреме дякую, хлопці дуже швидесенько допомогли, підсуетилися, і кошти були сплачені, і справа в тому, коли вони були повернені, це вже окрема тема. Обіцяли 2-3 дня після виїзду автомобіля буде повернено. Бол сліво різьбою чекали майже 4 тижні. Що було зрозуміло, 3 години дня машину забрали на штраф Майдан, сплатити вже нічого не можна, тому що правильно, тому треба йти в гостиницю. Гаразд, гризли камні, спали як лошадь стоя. Так, і
загрузились і поїхали. Віддали автомобіль і поїхали в сторону державного кордону. І ось воно нарешті щастя, начебто. Так, так. Приключення наші на цьому не закінчились. Польський таможенник підійшов до автомобілю, почав його, звісно, перевіряти там. Говорит, техпаспорт, я даю эту бумажечку. И он в ахере. Да, он такой говорит, это знаете, как вот ценник на машинах висит с фотографией вот на лобовом стекле. Вот она выглядит таким же образом, говорю, вот документ на машину. Собралась вся польская таможня посмотреть на этот документ. Вот. Они не знали, что с этим делать. Единственный момент, который очень сильно выручил, что мы платили по безналу этот автомобиль, соответственно, были все ВИН-коды, и была прослежена покупка автомобиля, то есть, ну, белая, образно говоря. Здесь вот сыграло нам это на руку. Ну, и в таком случае они уже, как бы, нас пропустили с этим автомобилем, но это было... Если бы участника купить этот автомобиль и за кэш, как некоторые там думают, можно купить, я думаю, что это бы не сработало. Ну, плюс еще, наверное, то, что вы все время там ездите, уже практически нас знают, что это была машина на эвакуаторе, это тоже сыграло свою роль. Я думаю, своим ходом бы вы так точно не проехали бы с такой бумажкой. Ну, по-перше, там же ж транзитні номери, що вони не працюють на території Євросоюзу. Да, до речі, хто не знав, в Норвегії є історія з транзитними номерами. Вони працюють лише в странах Скандинавії. Це... До речі, в Євросоюзі вони працюють лише в Фінляндії, і все. Там указується город, в який ви їдете, і видається время вплоть до минут. Там пишеться, що ви повинні доїхати до завтра. Це все фігня. Ні, ну я розумію, що так пишеться, так дається, да. Да, але насправді ми на таких номерах приїжджали в Естонію. Їздять. В Эстонии брали иначе номеры и ехали далее. Ну, здесь хотелось бы добавить, что здесь есть специфика, потому что все выезжают через Швецию, а мы поехали через Данию. Друзі, якщо ви захочете купити автомобіль в Норвегії, не робіть так, як ми. Ми зробили стільки помилок, що просто піпець. Їхати через Данію – це просто точно, табу, жопа. Не треба вам цього квесту. Ну, я побув там 3 дні іменно непосредственно на самой таможне. Наш случай абсолютно не идентичный. Поляки, которые везут простенькие машины, я так понял, они выхватывают исключительно дорогие машины, потому что там есть сумма большая. Когда едет, везет поляк, какие-то лифы или еще что-нибудь недорогие, он абсолютно без проблем едет под этот арест. Они везут точно так же, его сопровождают. Он спокойно на терминале пикает, заполняет и едет. И даже ему Т1 ему делать не надо. Он заплатил какую-то там 1000-2 евро, которая ему вернется по Евросоюзу там, в течение недели-двух назад. То есть для некоторых это абсолютно не проблема. А у нас, к сожалению, во-первых, терминал там не работает. И больше 2500 в сутки сумма просто не пройдет физически. 100 тысяч. НБУ ограничила, то есть карточкой не получится. А поляк может себе это позволить, у него там есть какие-то средства, ему даже Т1 не надо делать. Автомобіль заїхав в Україну, ми на ньому пройшли сертифікацію, тобто ми людину не кинули, ми пройшли сертифікацію, ми зареєстрували автомобіль, і, ну, тому що у нас було доручення для перетину кордону і взагалі. І мова спочатку йшла про те, щоб автомобіль доставили спочатку в Харків, але вони кажуть, ні, давайте ми зробимо собі відпустку, заїдемо в Київ на діньок-другої, потім поїду. І вони, до речі, легесенько доїхали. Приїхали, ми заправили автомобіль отут, біля Новуса. Ну, задули цим, я ще квест був, до речі, відео є. І все. І от таке воно щастя було, під ключ автомобіль був виданий, тобто без якогось геморою автомобіль був виданий.
Гарненька. Ну, вибачте, ззаді зараз колеса, тому... Так, клас. Пабло Блакару когось ззадь не вийде. Що мені ще сподобалося саме в цьому автомобілі, я зранку, коли сів, поїхав, а обогрів сразу пішов. Ну... Вчора мінус 2 було, сьогодні... Я ще на електромобілях взагалі не їздив за рулем. Це таке придбання в мене. Я скажу так, я їздив на електромобілях лише або десь на якихось тестах, що ми знімали, або в Європі. В Європі один досвід у мене був такий, що вразив, але я дуже поспішав, я там валив на всі бабки і заряджався. Коротше, з Франкфурта на Майні в Варшаву і обратно 365 євро я дав на заправках. І думаю, на куку цей електромобіль. Ну, а сьогодні я порахував, і я розумію, що при самому поганому випадку, навіть при великому розході батареї, то це буде біля 2 гривень за кілометр. А у мене зараз, у мене ж є додаток, скільки витрачається на машину. Я став порахував, скільки за цей рік я на ній приїхав, то я приїхав 38 тисяч, заплатив 188 тисяч гривень на паливо. А якби я їздив на електричці і заправлявся по самому фулу, це було б 75. А якщо вдома по ночному тарифу, то це до гривні. Так, ну в мене розрахунок на те, що в мене вона в офісі буде заправлятися. Або заряджатися. І отут сьогодні я вже задумався, можливо електричка, другий автомобіль, це таке. Ну, от в мене NX гібрид, і теж, 8-9 розхід, тому це навіть вигідніше. Ну, але це значно, на мою думку, значно краща альтернатива, аніж американський біток. Американський біток, він, по-перше, там же ж оці розетки, сразу перехідники, або колхозять, або щось. Плюс не у всіх є підігрів самої батареї. Це ж в Норвегії вони всі батареї підігріваються. А от ще є китайський ринок, корейський ринок, там же ж нема підігріву. І зараз от буде мінус 10, мінус 15. Оці електрички, що завозили з Кореї, вони... На гольфі взагалі приборка при мінус 10 навіть не зажигається. Я цього не знав, а вже дивився китайську. Не сподобалось, і гарно, що не сподобалось. Я не знав, що нема підігріву. І ніхто не сказав. Це такі речі, що ми, наприклад, знаємо по замовченню. А оце, напевно, треба людям розповісти. Так. Різницю між норвезькою машиною і цим. Тому в Ютубі цієї інформації нема. Окремо підігрів чи не підігрів, як веде себе взимку. Бо китайська машина – це таке, щось десь той, якесь. Той, хто займається автомобілями постійно, для них це, як ми колись дослідження робили, це називається прокляття знань. Тобто людина знає про це і ближайше оточення про це знає. І таке враження, що от всі повинні про це знати. А Том, та як ти не знаєш, що електричка там не приймає швидко зарядку, або як ти не знаєш, що вона довго заряджається, або як ти не знаєш, що там нема підігріву. Це ж не будемо вас затримувати, тому що я такий чувак, що я можу дуже довго поспілкуватися. Широкої вам дороги, напишете, як доїхали. Дякую, дуже дякую. А це відео ще, насправді зараз вже 24-й рік, а це відео знімалось в жовтні, здається, 23-го, так? Так, воно у нас просто лежало, ми все Пашу не могли виловити для того, щоб забабацати отакий класний відосик. І тоді сама мінімальна ціна на отаку комплектацію Лексуса була 36 тисяч доларів, а машина встала в 32. Це з усіми нашими попадалами, додатковими витратами. Звісно, що дуже багато ми взяли на себе, тому що це наша зона ризику. Але машина стала, розумієте, що більше, ніж на 10% дешевше. А якщо їхати по ОМУ, у нас вже є досвід, то це взагалі буде ще менше. Але хочу зазначити, що таку історію особисто ми, поки що принаймні, ми не ставимо на поток, але по одинокі случаї, там одну-дві машини в тиждень, запросто можемо привозити. Але під десяток поки що не підписуємося. Десяток максимум, якщо треба, це Advisor, це до гвоздя. Але врахуйте, що це 2 місяці історія. У нас це вийшло за 2 тижні, а там історія в 2 місяці. От і обирайте. Друзі, якщо вам треба прорахувати, скільки це буде коштувати автомобіль, наприклад, знайди в той самий в Нідерландах, або в Німеччині, або в Норвегії, то треба врахувати, що Паша – це наш вихованець, це бойова єдиниця, що до війни він працював у нас. А зараз є технічний фахівець, знаходиться за кордоном, і ви розумієте, що там не так, от сліпу. Тік, класна машина, все треба брати, як у інших. У нас це людина з досвідом, це у нас людина завжди з обладнанням. І
розуміти, що за крима водія ви купуєте фах експерта. Тому, якщо треба прорахувати, пишемо. Не соромимося, у нас розмова безкоштовна, було б ржачно, зараз би я Пашу розтягав і все, він би і було б вам весело. Це в кабаке треба записуватися. Так приїжджайте завтра на корпоративчик. Нормально, це саме, такі подкасти. Ти знаєш, як зайде, я зараз маленькі шоти для тіктока знімаю, ну це так заходить, зняв, от народ якийсь, ну любить геморрой. От я обламався з евакуатором, в полі, в 11 сняв тікток такой задрочений с утра такой с кофе с разобранной машиной, видос зашел, реально там залетел просто как что-то нормальное, раз никому не интересно. Так, я ж і кажу, ну, що просто, треба, от треба знімати саму таку історію. Вот ви просто не відчуваєте, що там, де лайфовський двіж, отам все бабло світить. Я зараз тут сижу. Ну гаразд. Та от... ніхера не слушать на эту пользу. Ти стоїш, викидуєш там. Я знайшов лайфхак, як робити жовті номера в Германії. Ніхто це не вміє робити. А я знаю, як зробити. Понимаєш? Ну от як систему розколоти німецьку. А нахера її колоть? Пускай шилдери зарабатывают. Не, ну так є ж зараз українців і всяке таке. Та ні, там делается, просто надо уметь с ними, я уже научился. Ну, жовті номера, когда приходите делать, вам отказывают. А знаете, почему отказывают? Потому что вы говорите, что вы будете в Украину ехать. Не, мне на техогляды ехать. А то вы уже знаете, Николай. Так, 10 років. А все ж от це от ляпає до України, жовті номера і до України, коли це номера будуть от тут поїхати. Ні-ні-ні, це, хто не знав, українські, жовті номери – це суто для пересування по території Німеччини, да? Не далі. А спробуйте ще в Австрію заїхати, там австріяки ось таким надроченим будуть стояти. Ох, іди сюди, наш білий лебідь! І по самій Гланди. Та й поляки ж уже теж кидаються на ці номери. Ну, поляки на в'їзді кидаються. Да, на в'їзді, да. Друзі, хочу сказати, що у нас є завжди відкрита вакансія зараз внизу, не тільки менеджер з продажів. Всі гарячі вакансії у нас представлені на сайті. І внизу є формула. Напишіть по гарячій вакансії, якщо вам потрібна робота. Ласкаво просимо до нас на борт компанія «Одинавто» для нормальних людей. Тобто, якщо не то, що у вас зірочка в голові, мама мені сказала, що я повинен заробляти 70, але я можу варити каву і печатати на принтері, я більше ніхура не можу робити. Вибачте, люди, ну, просто тумач, не до нас, просто мімо каси. А якщо ви нормальна людина, що хоче принаймні спілкуватися, ви біля автомобільної теми, от тоді ласкаво просимо до нас на борт. Тоді ми вас можемо навчити, у нас... Класний дружний колектив. До речі, ми завтра, ви ж в курсі, що у нас корпоратив? А завтра у нас буде славний бухіч. Історія внизу. Якщо вам потрібна робота, то вам до нас. Посилання на форму внизу. Друзі, не пишіть на Viber, на Telegram. Не потрібно. Наш менеджер з продажів, він не відреагує нормально. Внизу є форма. До речі, нехай пишуть на Viber, Telegram. Вони... Вони мімо каси просто прийдуть. Це тест на уважність. Якщо людина не уважна, ми розуміємо, що він нам не потрібен, бо він нам не уважний. Якщо він не може заповнити нормально про себе резюме, то далі він точно не буде працювати в нашій компанії. Якщо він не може нормально взяти інформацію, розповісти про себе, відреагувати, то як він зможе допомогти нашим замовникам? Тому, друзі, ви розумієте, що робити. Форма внизу гуловська приліплена. Далі ми вам допоможемо. Форма внизу. Форма внизу. Форма внизу. Все? Знято?